Ну, можуть надавати транші, але в жодному транші не написано нічого про те, що ми повинні надати на аутсорс питання обирання голови САП. Маніпуляція. По-перше, у програмі записано, що аби отримати транші від МВФ чи ЄС, Україна має зменшувати корупційні ризики. Наприклад, забезпечити роботу антикорупційних органів. По-друге, обирати членів САП не будуть на аутсорсі. До органу мають увійти незалежні фахівці, які працюватимуть не на власні інтереси, а на інтереси держави. Нам дали 1,2 мільярда, і ці моральні уроди з правительства всі підписали документ, здаючи країну в оренду. Маніпуляція. 1 мільярд 200 мільйонів євро – це кредит ЄС, спрямований на подолання наслідків кризи, спричиненої коронавірусом. Україна – одна з 10 країн-партнерів ЄС, котрі отримали кредит. Про жодну оренду не йдеться. Натомість ЄС вимагає від уряду зменшити корупцію, що, перш за все, потрібно Україні. Зокрема, потрібно створити незалежні комісії для відбору суддів та оновлення складу наглядових рад державних підприємств. Ви всі, в принципі, деталі знаєте. 42 дні була тиша. Неправда. Лише за перший місяць перемир'я, яке почалося 27 липня, ОБСЄ зафіксували майже 830 порушень режиму тиші з боку російських окупантів.